Свято Миколая – це є найкласніше свято у світі. Якщо хтось сумує, побачили Миколая, то вони зразу зраділи. Свято Миколая маленький Назар цьогоріч зустрічає на лікарняному ліжку. Втім, хлопчик не засмучується, бо омріяний подарунок під подушкою все ж знайшов. Мені машинки Hot Wheels. Завітав Святий Миколай і до інших пацієнтів Хмельницької міської дитячої лікарні. До його приходу діти готувалися заздалегідь. Писали листи та вчили вірші. Вже третій рік поспіль у закладі організовують тематичне свято для маленьких пацієнтів. Облаштовують новорічні фотозони, запрошують аніматорів та вручають подарунки, які напередодні збирають волонтери. З допомогою волонтерів, меценатів ми збираємо для них подаруночки, приходять аніматори, Святий Миколай, який роздає ці подаруночки, який розважає діток, і дітки стають трішечки щасливіші. Цьогоріч стіни лікарні прикрасили ще й дитячими малюнками. Ми щиро дякуємо художній школі нашого міста Хмельницького. Вони надали нам картини дитячі зимових пейзажів, якими ми теж прикрасили вестибюль наш. Наталія та Микола нині у костюмах казкових персонажів. Розповідають, виконувати ролі чарівників легко та приємно. Треба пам'ятати про те, що треба робити добрі справи не тільки перед новорічними святами, але й цілий рік посміхатися, дарувати добро і ділитися частинкою свого щастя з іншими. Така забава допомагає забути про лікарняні стіни як маленьким пацієнтам, так і їх батькам. Таке свято для діток – це дуже добре, тому що в них настрою немає, знаєте, як вони хочуть додому, і нервуються, і тут мами хвилюються. Наталія Глевич, Ольга Зінько, Павло Євтемій. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.